де загорівся автобус, чому змії прокинулися аномально швидко та який штраф очікує на знищувача архітектурної спадщини. Відповіді на ці та інші запитання почуєте вже за мить, адже в ефірі новини Львівщини від команди телеканалу «Правда тут». У студії для вас працюю я, Ольга Веремій. І далі у випуску говоритимемо про таке. Над ратушею підняли національний стяг, точнісінько, як 29 років тому. Скандальну забудову на Личаківській таки зносять. Джерело скликає друзів на грандіозний концерт. У Львові згорів автобус, обійшлося без постраждалих. Займання трапилося на стоянці по вулиці Пасічній. Її охоронець викликав на місце вогнеборців, щойно побачивши вогонь. Пожежникам вдалося не допустити подальшого розповсюдження полум'я. Загасити жевриво вдалося приблизно за півгодини. Внаслідок загоряння вогнем знищено автобус, також пошкоджено поруч припаркований причіп. До ліквідації загоряння залучили 4 одиниці спецтехніки та 18 рятувальників. Причина загоряння наразі з'ясовується. Аномально швидке пробудження. У селі Нижня Яблунька жінка пішла у ліс, де стала жертвою змії. Її напередодні госпіталізували, проте зараз вона вже у стабільному стані. За словами експертів, повзуни активізувалися через високу температуру. У такий період вони зазвичай виповзають на полювання. Тож людям слід бути обережними під час прогулянок на природі та уважно дивитися під ноги. Не робити різких рухів, подивитися навколо і старатися її обійти. Зробити 2-3 кроки назад і обійти або зліва, або справа. Ні в якому разі категорично не можна робити якихось різких рухів, шуміти, брати в руку палицю, пробувати цю змію там відганяти, бити. Жовто-блакитне небо. 29 років тому над Львівською ратушею вперше за час радянської влади замайорів наш державний стяг. Відтак, депутати першого демократичного скликання, які в далекому 1990-му прийняли рішення підняти знамено над Львовом, нині зібралися на урочисте засідання міської ради. Поспілкуватися з творцями нашої історії вдалося і моїм колегам. Вкотре в сесійну залу урочисто внесли саме той національний стяг, вперше який замайорів над Львовом у далекому 1990 році. Як вважають учасники тих подій, підняття жовто-блакитного прапору стало важливим кроком на шляху до незалежності. Цей вчинок став викликом тодішній системі та закликом до всіх українців скидати радянські пута. Площа була заповнена так, що стати не було де. Для нас незалежність наступила тоді, коли ми підняли прапор. Ярослав Путько – депутат першого демократичного скликання. Пригадує, як того дня помітив, що синьо-червоне знамено радянської України стоїть вище, ніж український національний прапор. Мене шлях трафив, я на другий день взяв пилочку і, не питаючи дозволу, підійшов і зрізав держак синьо-червоний, а блакитно-жовтий був чуть вище. Підняття національного стягу над ще тоді радянським Львовом усвідомлюють не лише учасники тих подій, але й молоді львів'яни, які нині прийшли на урочистості. Кожного разу, коли ти чуєш, скільки років назад це було, ти переосмислюєш події, які зараз є в Україні, ще додають свого, і ти розумієш, як було ще важче, мабуть, тоді зробити цей вибір, зробити його правильно. Після урочистого засідання міської ради учасники підняли над ратушею той стяг, який вже став реліквією для Львова. Валерія Паненко, Василь Сорока, Григорій Сюськін. Правда тут. Скандальну забудову таки зносять. Багатоповерхівку, яку ще 4 роки тому звели по вулиці Личаківській, 259, суд ще у грудні 16-го року постановив знищити. Проте вже 3 роки роботи на будівництві велися, а квартири в будинку продавали. Що ж врешті змусило місто та виконавчу службу взятися за цю справу, дивіться у сюжеті від моїх колег.
Ця семиповерхівка – це перша у Львові новобудова, яку знесуть за рішенням суду. Адже у власника на будівництво немає ані містобудівних умов та обмежень, ані проектної документації. Крім того, тут наявні порушення генерального плану Львова. Відтак, горе-забудовника зобов'язали знищити будівлю до наріжного каменя. Скандальна історія довкола цього будинку розпочалася ще у 2016-му. Довгі судові тяганини між мерією та власником ділянки. І врешті-решт у грудні 2018-го апеляційний суд прийняв остаточне рішення. Як з'ясувалося, згідно з даними системи U-Control, забудовником по вулиці Личаківській 259 є ТЗОВ «Лідер Моноліт», засновником якого є власник львівського холодокомбінату Богдан Копитко. Насправді ж власник звів житловий будинок на своїй приватній території, проте за документами ця ділянка призначена для будівництва індивідуального будинку, тобто особняка не вищого, ніж на 2-3 поверхи. Суди погодились з нашою позицією, що такий об'єкт має бути знесений. Після отримання рішення суду, яке набрало законної сили, 4.01.2019 року вже було відкрито виконавче провадження і в подальшому заходи щодо виконання рішення даного суду здійснював Личаківський відділ Державної виконавчої служби. Та от лише всі попередження та повідомлення від виконавчої служби ДАБІ та мерії Копитко відверто ігнорує. Забудовником скеровувалися процесуальні документи за адресою, пошту забудовник отримує, на прийом до державного виконавця не приходив. Роботи по знесенню будівлі тривають ось уже кілька тижнів. Загалом демонтаж планують завершити за 2 місяці. Виділено понад 2 мільйони гривень на авансування додаткових витрат виконавчого провадження. Авансував стягувач ДАБІ. Відтак знесення відбувається за кошти міста. Загалом мерія виділила на це майже 4 мільйони гривень. Витрачені на демонтаж кошти згодом планують стягнути із забудовника. Проте виникає запитання, а чому б майже завершену будівлю не взяти на баланс міста і надати житло містянам? Жодного законного механізму, який передбачав би можливість передачі цієї будівлі на приватній землі в комунальну власність на сьогоднішній день немає. Тобто такого механізму, такого знайти в принципі неможливо. Тобто, звичайно, якби була така можливість законодавча, можливо, розглядався варіант, щоб передати цей будинок на баланс Львівської міської ради, відповідно, вже виділити якісь там квартири тим людям, які в цьому найбільше цього потребують. Відтак, законним шляхом цього зробити не вдасться. Наразі це перша багатоповерхівка не лише у Львові, але й в Україні, яку майже в завершеному стані знесуть до котловану. Оксана Павлишин, Володимир Студенний, «Правда тут». Архітектурне покарання. У Львові підприємця, ймовірно, штрафують на 170 тисяч гривень за нищення пам'ятки. Йдеться, зокрема, про об'єкт культурної спадщини на площі Ринок 11. За інформацією начальниці профільного управління міста Лілії Онищенко, власник нежитлових приміщень на першому поверсі будинку виявив у внутрішнє подвір'я вентиляцію та металеві решітки. Цим частково перекрив внутрішнє подвір'я, крім того, зі стін будинку побивали штукатурку, а з боку вулиці Сербської на місці вікон встановили двері. Щоправда, таким чином повернули фасаду історичний вигляд. Однак, за дозволами на початок будівельних робіт підприємець не звертався. Накласти пеню мерія вирішила ще у квітні торік, однак розгляд цього протоколу перенесли. Сьогодні ж адмінкомісія затвердила, що власник має з'явитись на наступне засідання, інакше штрафу в 170 тисяч гривень не оминути. Тепло без газу, гаряча вода від сонця, встановлення індивідуальних теплових пунктів, заміна тепломережі, облаштування енергоефективного дитсадка з сонячними батареями та ще й модернізація котельні. У Жовкві реалізували проект з енергоощадності, який дозволяє економити сотні тисяч гривень. І зробили це за грантові кошти Євросоюзу. Ця котельня не використовує природний газ вже 6 років. Працює вона на деревині, точніше на відходах з неї. Модернізована і повністю автоматизована система працює так. Дробарка перетворює бруски на щебу, яка й служить паливом. Потім матеріал потрапляє у резервуар, а звідти дозовано у піч. Ця котельня опалює 5 житлових будинків багатоповерхових і 1 дитячий садочок. Протяжність мереж від цієї котельні 650 метрів. Потужність котельні – 5 гігакалорії. Модернізували котельню у межах грантової програми Європейського Союзу, яка розрахована на маленькі міста України. Загалом на реалізацію проєкту в Жовкві витратили понад 850 тисяч євро. 80% з цієї суми – це власне кошти ЄС.
Допомогти вам важливо для ЄС, оскільки ви наші сусіди. І окрім цього, в межах цього проекту ми хочемо знизити викиди СО2 у навколишнє середовище. Нам важливо зберегти екологію, і за допомогою цього проекту Україна стане ближчою до Євросоюзу. Покращена котельня зекономила у минулоріччя комунальному теплопостачальнику близько 650 тисяч гривень. Та це не єдині оновлення. У місті також замінили частину тепломережі. Встановили у кількох багатоповерхівках індивідуальні теплові пункти. І відремонтували дитячий садок. Якщо бути точнішим, то зробили його енергоефективним. Утеплили стіни, поставили нові котли, а на даху навчального закладу встановили сонячні батареї. Завдяки ним і отримують теплу воду. А от система опалення тут працює від оновленої котельні. Теплова система у нас регулюється, батареї ми можемо регулювати. Тобто я сьогодні прийшла до групи, бачу, що в нас гарячо, я дивлюся на градусник, в кожній групі є градусник, дивлюся, що сьогодні гарячо. Я збавляю регулятором температуру і відповідно бачу, що можна тоді дітям бавитися при виключених навіть батареях. Є такі групи, де ми зовсім виключаємо батареї. Мер Жовкви зазначає, що цей проект є демонстраційним. Його мета – показати, що завдяки такій системі можна не лише зменшити викиди шкідливих речовин, а й зекономити кошти на опалення будинків. І все за допомогою альтернативних видів палива. 70% тепловтрат – це є будівлі. А ви бачите, ми робимо будівлі бюджетні, ми робимо котельні, ми робимо мережі, але до термомодернізації багатоквартирних житлових будинків ми наблизилися, але не приступили. Та це лише перший етап проекту. На наступній стадії справу з термомодернізацією будинків у Жовкві планують довести до кінця. І місцеві посадовці сподіваються, що іноземні колеги їм знову з цим допоможуть. Давид Берішвілі, Григорій Сюськін, «Правда тут». Таксі мусить бути не лише комфортним і пунктуальним, а й економічно вигідним. З такою метою львівські студенти створили додаток, який порівнює ціни на замовлення цієї послуги. Цікаво, як працює програма, тоді не перемикайте, бо про це далі у нашому випуску. Оцінив, порівняв, зробив замовлення. За таким принципом відтепер можна замовляти таксі у Львові. Якщо у вас в кишені обмежена сума грошей, а їхати потрібно вже і негайно, то не обов'язково віддавати останнє. Зекономити на таксі можна, якщо порівняти вартість приїзду за вашим маршрутом у різних фірмах. Щоб ця процедура не займала багато часу, львівські студенти створили відповідний додаток, розповідає нам у скайп-коментарі один із творців ідеї. Ми працюємо над тим, щоб в одному додатку мати можливість дати користувачам можливість переглянути вартість приїзду таксі з конкретних точок, які потрібні користувачу, різними таксі-сервісами. І користувач вже на основі власного рішення, чи це буде ціна, чи це будуть якісь інші важливі для нього характеристики. Декілька місяців розробок і дискусій, і вуаля, маємо корисну програму. А от працює вона так. Виходить, воно автоматично визначає місце, де ми є. Далі ми вказуємо, наприклад, Двірцево, це ми поїдемо на вокзал до нас, і порівняти таксі. Ну і ми бачимо, що в нас є типу, декілька таксі, це 643, економ, оптимальне та Uber, дві пропозиції. Ну і ми можемо зараз замовити якесь, спробувати. Тобто ми замовляємо оптимальне, до прикладу, в нас йде час, через скільки машини буде знайдено. Порівнявши ціни між різними таксослужбами, можна й робити економічно вигідне замовлення. От, бачите, знайдено автомобіль. Я можу зателефонувати в таксі-службу, водію можу зателефонувати, і можу завершити поїздку або скасувати поїздку. Рушається такий аналог хотлайну, але серед таксі-сервісів. Хотлайн – це сервіс для прийняння продуктів, він досить унікальний. Функціонує додаток наразі лише на базі Android. І хоча працює програма лише близько тижня, творча команда чекає на фідбек від користувачів, щоб покращити свій винахід. А також напрацьовує чимало нових додаткових функцій. Ой, там багато різних. Як і оплата карткою, так і промокоди. Скажімо так, є поки куди тягнутися. Доступний застосунок наразі лише для користувачів Львова, однак у планах розробників розширити географію додатку на всю Україну. Валерія Паненко, Любомир Чайка, «Правда тут». Нові можливості порятунку чотирилапих. У Львові працює перший у Західній Україні банк крові для тварин. Все необхідне обладнання придбали за рахунок пожертвувань небайдужих –
Чи може ваш домашній улюбленець стати донором, дізнавалися мої колеги. На перший погляд, Боніта – звичайна собака, але насправді це не так. Чотирилапа є справжнім волонтером, працює з особливими дітьми та віднедавна є донором крові. Це не перший наш досвід донорства. Боніта вже двічі рятувала життя, але це було пряме переливання крові. Тобто відразу брали в неї кров і переливали інші собаці. Часто життя тварини залежить саме від можливості переливання крові. І якщо у минулому внаслідок травм чи хвороб багато собак помирало, то відтепер постраждалі хвостані матимуть реальний шанс на життя. Сьогодні розпочав роботу перший в Західній Україні банк крові для тварин. Ми починаємо рятувати усіх тварин, які потребують переливання крові. Власне, на початку це йдеться про собак, згодом також будемо рятувати і котиків. Скористатися послугами банку крові можуть не лише львів'яни, але й всі потребуючі. Для донорів забір крові буде безкоштовним. Оплачувати за надану послугу будуть ті власники тварин, власне, яка тварина, чия тварина потребує цього переливання. Якщо йдеться про бездомних тварин, то звичайно, що це буде за наш кошт, коштом ЛКП «Лев». Зголоситися на донорство може господар, якщо вага його улюбленця перевищує 25 кілограмів. Спеціалісти зазначають, що перед здачею крові необхідно встановити стан здоров'я тварини. Проводиться клінічний огляд тварини, проводяться певні аналізи. Це є огляд мазка крові під мікроскопом, загальний аналіз крові, так само деякі показники біохімічного аналізу крові. Банк крові для собак активно співпрацює зі ще одним львівським стартапом – базою даних для тварин Animal ID. Тепер зареєструвати нового донора можна онлайн. У Львові зараз діє обов'язкова ідентифікація тварин, вже є зареєстровані фактично коло 14 тисяч тварин. І ті всі власники можуть подати заявку і просто поставити галочку, що вони можуть стати донорами крові. Вартість усього необхідного обладнання для банку переливання крові – 275 тисяч гривень. Цю суму вдалося зібрати завдяки пожертвам небайдужих. Оксана Павлишин, Василь Сорока, Григорій Сюськін. Правда тут. Джерело скликає друзів на грандіозний концерт. 7 квітня реабілітаційний центр відзначатиме своє 25-річчя. Вихованці установи інтенсивно готуються до дійства. Одним із сюрпризів буде пісня, яку діти з особливими потребами виконують спільно із хоровою капелою «Дударик». Детальніше розкажуть мої колеги, які побували на репетиції. У джерелі нині гучно та музично. Так вихованці й працівники установи готуються до свого 25-річчя. Своїх друзів та просто небайдужих вихованці реабілітаційного центру кличуть на грандіозний концерт. Запросили львівських виконавців і самі готуються до виходу на сцену. Пісня стане фінальною на заході. Те, що ви зараз бачите, лише третина того, що насправді відбуватиметься на сцені. Адже буде ще симфонічний оркестр та рок-гурт. Юрій зізнається, хвилюється, адже хоче, щоб все пройшло вдало. До виступів на сцені хлопець готується з філософією. Не себе на сцені любити, а любити має бути глядача. То актор має бути вбити глядача. Бо якщо ти хочеш співати пісню, то щоб те, що глядач від тебе почув, справа інша. Додамо, «Дударик» з учнями джерела співпрацює вже не перший рік. Музиканти зазначають, усі мотиви вихованці реабілітаційного центру сприймають миттєво, ще й встигають оточуючих зарядити своїм теплом. Вони задають тон, ми з ними узгіднили як форма, хто що, якісь там нюанси, найдрібніші репліки там. І власне на них ми будемо опору робити. І це вся купа народу, плюс це власне хор, оркестр, група. Це буде виконувати рок таку роль беклайну. Це буде дуже і дуже симпатично. Окрім виступів, вихованці також презентують сувеніри власного виробництва. Ми будемо раді бачити усіх, хто впродовж цих років допомагав розвивати, розширювати і будувати джерело. У нас будуть виступати на концерті Соломія Чубай з гуртом «Джалапіта», буде гурт «Леон Вочі», «Дикобрази», молоді енергійні, які вірвалися в львівський культурний простір.
Побачити благодійне дійство на власні очі ви матимете змогу цієї неділі на сцені театру Зеньковецької. Додамо, центр щодня відвідує понад 200 осіб з особливими потребами, а за всі роки існування понад 7 тисяч дітей з усієї країни також мали змогу завітати до джерела у навчальних цілях. Валерія Паненко, Григорій Сюськін, «Правда тут». Без нього уже не уявляють життя, адже це зв'язок із світом. Нині він може замінити навіть комп'ютер. А сучасні малюки, ще не навчившись ходити, вже знають, що це таке. Як ви вже зрозуміли, йдеться про мобільний телефон. 3 квітня 1973 року інженер Мартін Купер вперше набрав номер і подзвонив в офіс компанії. Тоді гаджет важив цілих 2 кілограми. Вчені вважають, що саме цей винахід став однією з найбільш значущих подій. А й справді зараз практично не знайти активної людини, у якої не було б цього засобу спілкування. Скільки часу львів'яни проводять із мобільним телефоном – дивіться далі. Не можу. Я завжди проводжу час зі своїм телефоном, тому що це, мабуть, половина моєї житті. Майже півдня можна просидіти в телефоні. Уявляю? Ні, не уявляю себе без телефону, і не можу без телефону. Я день пропав, все, телефону немає, день пропав. Я думаю, що без телефону обійтися не можна, тому що все-таки це потрібна річ в нашому житті, і все-таки там є інтернет, що саме головне, та й спілкування по телефону. Не можна. Ну, звісно, проводжу времени достатньо. Проводжу достатньо часу, десь 3-4 години в день стабільно. А прожити без нього, звісно, можу. Я просто навчаюсь, а так не є проблемою на день-два відкласти телефон. Зараз такий час, що всі більш-менш люди, які мають бути постійно на зв'язку. Ось такими були головні новини Львівщини станом на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах, адже правда тут на все добре.